Більше як 1500 витинанок. Львів'янка Дар'я Альошкіна вирізає з паперу кількаметрові орнаменти. В Україні цим мистецтвом почали цікавитися лише після світового визнання. Про непрості візерунки розкаже Христина Гашенко. Мисткиня Дар'я Альошкіна розгортає нову кількаметрову паперову витинанку – берегиня. Над нею львів'янка працювала лише один день. Бачимо таку жінку-берегиню, яка має такий зачіску у формі глечика. З глечика виростає такі гілки, і на гілках ми бачимо обличчя людей. За фахом Дар'я – скульптор, але нині каже, поєднувати ремесло з вихованням трьох дітей не вдається. Тож опанувала мистецтво витинання. Жодних секретів – якісний папір, будівельний ніж, дошка і натхнення. Це все, що потрібно для створення витинанки. Нам головне зробити зараз чіткий малюнок, по якому ми будемо різати ножем. Чим чіткіший малюнок, тим краще, тому що коли ти вже витинаєш, це вже така механічна робота. А от намалювати – саме головне задум. За останні роки Дар'я Альошкіна створила понад 1500 робіт. Більшість присвятила образу жінки-берегині. Зазвичай витинанками прикрашають приміщення. Їх вішають на стіни, люстри чи на вікна. Тут витвір мистецтва замість фіранок. 7 паперових витинанок прикрашають вікна Львівської обласної бібліотеки для юнацтва. В центрі міста дуже важко підібрати чи портьєри, чи якісь жалюзі сучасні, аби вони були і в контексті нашої установи, як бібліотеки, як великого коворкінг-центру, так і комфорту для відвідувачів і зовнішньої краси. І рішення, яке запропонувала Дар'я Альошкіна, було практично ідеальним. Роботи Дар'ї вже оцінили не лише в Україні, а й у Південній Кореї, Польщі та Франції. Така була знакова виставка, це у Парижі у 2017 році. Можна сказати, вже я приїхала на Україну, що всі казали вау, вау, вау. Тобто інколи, на жаль, так виходить, що тебе треба, щоб визнали за кордоном, щоб ти приїхала і тут тебе про тебе знали і цікавилися мистецтвом. Презентувати свої витинанки Дар'я Альошкіна планує на тематичній виставці до Великодня в Івано-Франківську. А восени львів'янку чекають на одному з провідних світових мистецьких заходів – Венеційському бієнале. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер Львів».